У Тячеві триває реконструкція приміщень загальноосвітньої школи номер 2. Вже вдалося зробити капітальний ремонт першого корпусу. У приміщенні провели повну теплосанацію та замінили систему опалення. Відремонтували і фасад будівлі. Наразі роботи ведуться над прибудовою. Великий об'єм роботи виконано вже. Ми зараз знаходимося в корпусі нашому основному, старому корпусі, як ми його називаємо. Тут проведені такі поточні ремонти. На даний момент всі ці класи, які знаходяться в цьому корпусі, готові до початку навчального року. Пані Ольга додає, роботи, які наразі ведуться у другому корпусі навчального закладу, вже підходять до завершення. І 1 вересня школярі вже сидітимуть за партами саме у цьому приміщенні. Там будуть знаходитись початкові класи і кабінет фізики. Це було конче необхідно, тому що у нас перевантажена школа, потужність її 300 учнів, а навчалося, як я вже казала, 450. То, звичайно, побудований новий корпус дає нам змогу краще організувати навчання, більш комфортні умови. В багатьох школах проводяться ремонти такі капітальні, от як в школі Тячівській номер 2. Реконструкція цього корпусу, вона попала під президентську програму «Велике будівництво». Дві черги цього цієї реконструкції, вони розраховані на 16 мільйонів коштів. Взагалі, розвиток і будівництво міста Тячів у 2020 році є продовженням виконаних робіт у 2018 та 2019 роках, говорить міський голова Іван Ковач. Утеплення і теплоізоляція комунальних закладів міста є одним з пріоритетних напрямків роботи. Реконструкція одного з корпусів школи номер 2 в Тячеві, а це практично нове будівництво, будівництво нового шкільного простору, розпочато у 2019 році. Проект спільний з фінансуванням з Державного фонду регіонального розвитку. Кошторисна вартість проекту 15 мільйонів, 15,2 мільйони. 11,2 із них це є Державний фонд регіонального розвитку. Нагадаємо, за кошти Державного фонду регіонального розвитку у Тячівському та Рахівському районах відбудовують школи, дитячі садки, об'єкти берегоукріплення, мережу водопостачання, ремонтують дороги. Фінансування з Держфонду регіонального розвитку для Тячівського та Рахівського районів отримане за сприяння народного депутата Василя Петьовки.